Розділ 12. Так думав Іван, піднімаючись крутою стежкою вгору, переконаний, що робить правильно. Справді, хто вона, ця випещена красуня з чужого далекого світу, безглуздою долею війни, закинута до фашистського концтабору? Хто вона, щоб їй повіряти свої болі, які свого часу відібрали стільки душевної сили в нього самого? Чи збагне її, нехай собі й добра, чуйна дівоча душа, його сувору правду, в котрій дай Бог розібратися самому? Хіба що поспівчуває, пожаліє, але співчуття йому не потрібне. За 25 років життя хлопець звик обходитись без нього. Тому нехай краще для неї все буде добре, гладенько, як вона уявляє собі. Так міркував Іван, але від цієї мимовільної омани, в яку легко було ввести дівчину, йому зробилося трохи ніяково, ніби він забруднив щось чисте й біле. Хотілося якось повитирати, наблизитися до попередньої чистоти між ними. Поринувши в роздуми, хлопець чимчикував, не помічаючи часу. Джулія, певно збагнувши, що зачепила болючу струну в його душі, теж розважливо примовкла, трохи відстала, і вони довго йшли так, лізли схилом угору. Тим часом на безладно величаве громаддя гір спав з-під небесня неспокійний вітряний вечір. Гори почали швидко темніти, вущала й без того затиснута хмарами далечінь. Зникло мерехтливе сріблясте сяйво далекого хребта. Туманне марево зовсім поглинуло його. На тлі ледь освітленого неба велетенською двійною чорніла ближча вершина з трохи меншою поруч. У сідловині, мабуть, був перевал, бо туди вела стежка. Найбільш гнітюче з усієї доби діяв на Івана вечір. Ані вдень, ані вночі, ані вранці не було так самотньо, так незатишно, тривожно й сумно, як у час смеркання. З повною гостротою відчув це він уроки війни, та ще й в полоні на чужій землі, де спізнав лихо, голод і холод. У такий час особливо сильно допікала самота, безпорадність, залежність від безжальної ворожої сили. І ось зараз до болю схотілося миру, добра і рідної, близької душі поруч. «Іван!» – несподівано гукнула позаду Джулія. «Іван!» Як завжди, вона робила голос на «і». Це було незвично і зненацька, аж лякало, ніби тут з'явився ще хтось, окрім них двох. Іван затремтів і спинився. Нічого не кажучи, Джулія мовчки тупала між камінням, і він без слів збагнув, у чому річ. Одразу було видно, як вона втомилась. Іван теж відчував, що необхідно б відпочити, але в цій надхмарній височині було нестерпно холодно, шалено бурхав, шматував одежу, гув у розколинах вітер. Мерзли руки, ноги одубіли, аж заклякли від стужі. А холод усе дужчав, дужчав на ніч і вітер. Усією своєю жорстокою, сліпою силою природа накидалася на втікачів. Іван дуже квапився, добре усвідомлюючи, що ночувати тут не можна, тільки в русі порятунок. І якщо вони цієї ночі не здолають перевал, то завтра вже буде пізно. «Іван», – мовила трохи наблизившись Джулія, – «очень-очень усталь». Хлопець переступав з ноги на ногу, підошви боліли, пекли вогнем, заходили зашпори, та він не зважав на них, а стурбовано дивився на Джулію. «Давай, ну якось, бачиш, сутеніє!» З-за вершини двійні перекочувалася, осідаючи на схилах густа, темна хмара. Небо вгорі потроху гасило свій відблиск. Померхтіла і зникла в чорній безодні манісінька самотня зірка. Потьмарену місцевість, скелясте громаддя, схили, ущелини й долини
заволокло клубочистою каламуттю. «Почему нет переваль? Где есть переваль?» «Незабаром буде, ось-ось», – підбадьорив дівчину Іван, сам не знаючи, скільки ще треба добиратися до тієї сідловини. Вони знову рушили ледь помітною між камінням стежкою. Іван уже став побоюватися, щоб не загубити Джулії. Це було б дуже прикро. І хлопець, вслухаючись крізь вітер до звичного стукоту її колодок, розміреним темпом ліз і ліз усе вище. На дуже крутих місцях він спинявся, чекав дівчину, подавав їй руку й витягав нагору, сам при цьому ледве вгамовуючи серце в грудях. А вітер несамовито рвав одежу, тугими поштовхами бив то в спину, то в груди, перехоплював подих, кружляв між камінням, раз у раз міняючи напрямок, не збагнути було, звідки він і дме. Тим часом зовсім стемніло, громаддя скель злилося в суцільну непроглядну масу, небо в чорній безпросвітній тьмі зімкнулося з горами. Стало так темно, що Іван почав спотикатися, наступати на каміння, кілька разів боляче поранив ноги, і тоді вперше неспокій опанував його. «Де стежка?» Він нагнувся, щоб краще роздивитись, обмацав якусь брилу поруч і зрозумів. Стежка зникла, вони заблудили. Тоді Іван спинився, одвернувся від вітру і, зіщулившись, став чекати, поки наблизиться Джулія. Коли та, вкрай знесилена, дошкандибала до нього, він озвався. «Чекай тут», а сам рушив на пошуки стежки. Дівчина мовчки, навіть байдуже, сприйняла цю новину, одразу впала на землю і скоцюрбилась від вітру. Іван, тамуючи неспокій, одійшов далі, кинувся на всі боки, вглядаючись у землю і раз у раз обмацуючи її підошвами. Стежки не було. Поступово в темряві почало щось мерехтіти. Він простягнув руку і зрозумів – пішов сніг. Дрібненька обрідна крупа неслася з вітряної чорної безодні, підскакуючи на камінні, збиралася в ямках, щілинах, западинах. Іван постояв якусь мить, оглядаючись і напружено думаючи, що діяти. Сніг погустішав, і внизу трохи посвітліло від сірого ряботиння плям. Тоді хлопець помітив недалеко білувату звивисту стрічку стежки. «Гей, Джулія!» – стихо покликав він, але дівчина не відгукнулася. Іванові стало прикро на душі, зачекавши трохи, він подумав, чи вона там, бува, не заснула? Оце послав Бог супутника, бульварами б із такою походжати. Вітер, як і раніше, люто бурхав, снігова крупа мелькала, шурхочучи об каміння. Від стужі заходилися за шпорами ноги. Руки Іван сховав у рукави. У пазусі крижаним холодом обпікав пістолет. «Гей, Джулія!» Вона знову не відповіла, і він, лайнувшись неохоче, обережно ступаючи по мокрому холодному камінню, подався туди, де залишив її. Джулія сиділа на брилі, зігнувшись у три погибелі, з коліньми закутавшись у шкірянку. Як і вчора, дівчина не озвалася, не підвела голови, і він, передчуваючи недобре, безтямно спинився перед нею. «Баста, Іван!» – стиха промовила вона, не підводячи голови. Іван помовчав. «Як це баста? Ану, вставай! Нон, уставай! Нєт, уставай! Ти що, жартуєш?» Мовчання. «Ану, ходімо, ще трішки й перевал, а вниз ноги самі понесуть». Мовчання. «Ну, бо ти чуєш? Фініта, нон, Джулія, марш, нон! Зрозумій, не можна тут залишитися, замерзнемо. Бачиш сніг?» Однак його слова на неї не впливали. Він бачив, як вона знесилилась, і відчував безпорадність своєї логіки. Але як іще примусити її іти? Подумавши трохи, Іван засунув руку в пазуху, витяг звідти решту буханця і, одвернувшись від вітру, обережно відламав шматочок м'якушки.
«На ось хліба, поїж!» «Хляб?» Вона аж стрепенулася, одразу підвела голову. Іван дав їй у руки шматочок, і Джулія, кілька разів откусивши, з'їла його. «Єщо хляб?» «Ні, більше не дам». «Мальо, мальо, хляб! Дай хляб!» Як дитина жалісно попрохала вона. «На перевалі ще дам». Дівчина раптом схилилась і завмерла у пітьмі. «Нон переваль! Якого біса нон?» – зненацька вибухнув Іван, стоячи навпроти. «Ану, вставай! Ти що надумала, замерзнути? Кому ти цим зробиш зле? Німцям? Чи ти хочеш їм догодити, вернутися в табір? А як же, вони там давно на тебе чекають! Покажеш, куди Іван пішов!» – кричав хлопець, аж захлинаючись від міцного поривчастого вітру. Джулія, не міняючи пози, підвела трошки голову. «Нон табір! Не підеш до табору? Куди ж тоді ти підеш?» Вона промовчала і знову зіщулилась у маленьку живу грудочку. «Адже замерзнеш, дивачка, пропадеш до ранку!» – трохи лагідніше сказав Іван. Але дівчина мовчала. Вітер усе сипав снігом. Сніг, правда, був обрідний і дрібненький, однак навколо поступово світлішало, сіренькі плями пробивали чорноту ночі, стало краще видно. Тіло без руху почало швидко охолоджуватись і тремтіти від стужі. «Ану, вставай!» Іван сіпнув її за шкірянку і по-армійському суворо скомандував. «Встань!» Дівчина, почекавши, кволо підвелася, стукнула колодками, похитуючись від поривчастого вітру, попленталася за ним. Щоб не впасти, хапалася за каміння. Іван, спохмурнівши, повільно йшов до стежки. Він уже думав, що якось воно буде, що вона розійдеться, бо найгірше в такому стані – збитися з ритму, хоч на мить сісти, тоді потрібне он яке зусилля, аби підвестися. Вони наблизилися до стежки, і раптом сильний порив вітру стьобнув крупою в обличчя, вдарив груди, обоє задихнулись, а Джулія впала. Іван кинувся допомогти їй підвестися, узяв за руку, та вона не підвелась, а закашлялась, потім довго відсапувалась і нарешті сівши тихо, але з твердою рішучістю вимовила. «Джулія фініта, аліс! Іван трієсто, Джулія нон трієсто, аліс нон!» Ні в якому разі. Він одійшов трохи осторонь і теж примостився на виступі скелі. А ще казала комуністка, докурив їй хлопець, панікер ти. «Джулія нон панікер», розгнівалася дівчина, «Джулія партіджано». Іван, вловивши образу в її голосі, вирішив скористатися з цього. «Може, це розворушить її?» – подумав він. «Панікерка, а хто ж ти?» «Джулія, нон панікер, сіли, малю!» «А ти над силу!» – підбадьорюючи мовив Іван. «Знаєш, як одного разу на фронті було? На Остфронті. Куди ти збиралася? Хату, де ми саме були, оточили фріци. Вийти ніяк. У вікна б'ють з автоматів і кричать. «Рус, здавайся, наш взводний Петренко теж аліс сказав, мовляв, капут нам, а ротний Білошеєв як закричить, хлопці, для чого нам зброю дали, а ну, каже, проривайтеся. Посунули ми всі разом у двері, та як ударимо з автоматів і попід тином на взгинці поза хату, і що ти гадаєш, вирвалися, п'ятеро, правда, полягло, Білошеєв теж». Але ще четверо врятувалось, Джулія мовчала. «То що, рушили?» «Мовчання!» «Ну якого, дідька, мовчиш?» Тремтячи від холоду втрачав уже терпіння хлопець. «Адже замерзнеш, дурепо! Варто було тікати, стільки лізти під самісіньке небо!» Вона мовчала. «Для чого тоді хлопці підірвали себе тією бомбою, щоб хоч хтось урятувався, а ти вже й скисла?» Він схопився, відчувши, що наскрізь промерз на цьому вітрі, заходив стежиною на сірій посипці, відбився тьмяний слід його босих ніг. І ще добре, що не було морозу, але під ранок, мабуть, підмерзне, тоді вони тут пропадуть. Іван рішуче спинився біля Джулії. «Ти підеш?» «Нон, Іван,
«Як хочеш, пропадай!» – навмисне байдуже мовив він і похмуро звернувся. «Скидай клумпес!» Дівчина мляво заворушилася, вийняла з колодок ноги і від холоду поставила їх одну на одну. Він одразу всунув свої задубілі ноги в це незавидне взуття, в якому ще зберігалось її тепло. «Скидай і шкірянку!» Вона слухняно зняла і шкірянку. Хлопець хутко натягнув її на свої заширокі плечі. Застебнувся. Одразу стало тепліше. Роблячи це, Іван відчував, що між ними назавжди щось рушиться, що так не можна поводитись з жінкою, але його опанував гнів на неї. Здавалося, що вона чимось ввела в оману його, затялась, і хлопцеві мимоволі кортіло покарати її. Лаючись у думці, він однак вважав себе трохи винним. Хлопець намагався заглушити ніяковість гнівом. Проте Джулія в чомусь мала рацію, а він у чомусь був несправедливий. Іван це відчув, і гнів його стихав. Він ступив два кроки стежкою і обернувся до неї. «Що ж, бувай! Чао!» – скоцюрбившись на камені, тихо й зовсім байдуже мовила вона. Це слово одразу нагадало йому їхню вчорашню зустріч і той радісний блиск у її променистих очах, що так здивував його, і її відчайдушну сміливість під носом у німців, і сповнені закоханості та якоїсь багатозначності погляди в дорозі, і хлопцеві стало зовсім прикро. Це не був ані жаль, ані співчуття, так щось пригнічувало його сумління, хоч він і не міг чимось докорити собі, бо нічим не був зобов'язаний їй. «Ні-ні», – сказав Іван собі, тамуючи ту пригніченість, – «отак краще, одному зручніше», але він знав із самого початку. Йому не треба було зв'язуватись з нею. Тепер у нього колодки на ногах, на плечах шкірянка, хліба трохи. Одному цього вистачить надовше. Він заощаджуватиме по 100 грамів на день. Сам він стерпить усе, перейде хребет, не може бути, щоб не перейшов. Якби навіть довелося лізти по пояс у снігу, йому треба в Трієст, до партизанів. І навіщо було зв'язуватись з цим дівчиськом? Хто воно йому? Хлопець чимдуж вихопився на кручу, ніби тікаючи від думок про неї, покинутої внизу, однак не мав сили подолати прикрого відчуття. Щось приховане в душі жило іншою логікою. Ноги незабаром сповільнили ходу. Іван оглянувся раз, удруге. Дівчина ледь помітною плямою чорніла на схилі, і її покірна безпорадність перед неминучою загибеллю раптом зруйнувала дощенту, знищила його недавній намір. Іван, сам того не бажаючи, повернувся і, заляскавши по стежці колодками, побіг униз. Джулія, зачувши його поблизу, здригнулась і боязко підвела голову. «Іван, я...» Дівчина, певно, щось запідозрила, бо насторожилася. «Почему?» – хлопець, не відповівши, скинув шкірянку. «На, вдягайся!» Не підводячись із місця, Джулія квапливо закуталась у шкірянку. Іван, допомагаючи, придержував рукави, і коли вона закінчила вдягатись, потягнув дівчину за лікоть. «Іди сюди!» Вона випрочила лікоть і застигла, наче побоюючись його рук. Суворо глянула з-під брів йому в обличчя. «Іди сюди! Нон! Ото ще мені нон!» Іван одним ривком вхопив у поперек її тремтливе й тоненьке тіло і завдав собі на плече. Вона рвонулася, забилася, мов риба, затріпотіла в його руках, а він, незважаючи на це, закинув її собі на спину, затис під коліньми руками. Джулія раптом перестала вириватися, затихла, щоб не впасти. Мерщій обвила його за шию, і він відчув на своїй теплій щоці тепле її дихання і гарячу краплю, яка лоскочучи покотилася по шиї йому за комір. «Ну гаразд, гаразд, якось воно буде!»
Дівчина принишкла, припала до його широкої спини і захлинулась. Іван і сам захлинувся, але не від вітру, а від чогось досі незвіданого, могутньо-лагідного, великого і надиво безпорадного. Недавнє бажання покинути її тепер аж злякало його, і хлопець, важко загупавши колодками, рушив угору.